Житомира, Полтави, Тячева, Дніпра, Кременчука, Херсона, Миколаєва. Це я вам розказую про ці міста, але для мене, коли я це кажу, для мене це не пустий звук, не просто сказати це Кременчук там, а це ціла історія, бо ми з цими людьми здружились. Ми їздимо до них, вони їздять до нас. Є щось спільне, спільні тривоги, спільні радості і сподівання. Ми по дорозі до 10-го фестивалю загубили двох людей, які пішли у вічність. Це режисер, актор, сценарист, письменник Калашник Віктор Павлович, який був на першому, і він надихнув мене і команду на створення цього фестивалю. І директор позашкільної освіти Кременчука Костянтин Холодняк, який теж приймав участь, він у нього самого там студія, дітки роблять кіно і добре працюють, але я його запросив, і вони вже третій рік присилають свої роботи, і це дуже цікаво.